раньше. И 5 років попрацював, і 42, а пенсія однакова. Це ж обідно. А зараз правильно, пенсію треба заробити, заробити. І робити так, як ми, чесно, добросовісно. От. А то тоді не хотіли робити, а зараз пенсію требують, щоб їм платили. А це треба заробити. Ці жінки обговорюють пенсійну реформу, зокрема підвищення мінімального страхового стажу з 5 до 15 років. 75-річній Катерині Никифорівні ця норма видається справедливою. Вона проти зрівнялівки, бо саме 42 роки пропрацювала у Київміськбуді муляром та каменярем і заробила пенсію 1432 гривні. Цього року завдяки пенсійній реформі вдалося реалізувати соціальні ініціативи президента, що позитивно вплинуло і на пенсію Катерини Никифорівни. Раніше при тому правительстві мені додали 2,20, а на наступний місяць гривню забрали. Гривну забрали. Вот, а при этом правительстве да? Вот, ну, на 100 да, гривен да. Подняли. Да, у меня даже месяце, больше, да. У меня даже больше, чем на 100. Для колишньої свердлувальниці заводу Артема Галині Кривохижій навіть 100-гривневе підвищення пенсії – теж підтримка. Адже 300 гривень пенсійної тисячі витрачаються тільки на ліки від діабету та краплі для очей. Особливо приємним підвищення було тому, що пані Галина на заслуженому відпочинку вже давно, її пенсія відставала від сучасних. Дали, слава Богу, хай ще дадуть. Ну не проти. Звичайно, непогано. Ну, воно пошти не почувствували. 59-річна Ольга Константинівна переконана, що все, що не робиться, на краще. До підвищення пенсійного віку жінок вона також поставилась з розумінням. Пані Ольга 30 років відпрацювала на радіозаводі монтажником і добре знає стан справ на українських підприємствах. Наше правительство вимушено було так зробити, тому що пенсії було б більше робочих місць, чтобы люди могли отчислять в пенсионный фонд деньги. Тогда, может быть, и женщины не шли бы в 55 лет. А так как этот дефицит произошел, чтобы совсем уже мы не остались как бы без пенсии, нам, как говорится, пришлось уже согласиться с таким решением правительства нашего. Катерина та Олена з оптимізмом дивляться у майбутнє. Вони вбачають у проведенні пенсійної реформи перспективи, бо для молоді вже сьогодні з'явилась можливість відкладати на забезпечену старість у недержавні пенсійні фонди. Катерина планує скористатися цією можливістю, бо, незважаючи на свій молодий вік, має вже 5 років страхового стажу. Мої друзі, з которыми я достатньо тісно общаюсь, вони теж подумають о том, щоб свої деньги, которые они зарабатывают, положить на негосударственный пенсионный фонд. Некоторые из них, я знаю, и по двух работах работают. Молодежь сейчас очень думает о том, что они будут в дальнейшем делать. Декоратор Олена якраз із тих, хто працює одночасно на кількох роботах. Вона переконана, що кожна людина повинна самостійно дбати про свою пенсію, а тому добре заробляти. Вона чекає на запровадження державної накопичувальної системи, оскільки вважає її справедливішою за солідарну. Я считаю, что это один из положительных моментов, что у нас в государстве будет вводиться новая пенсионная реформа, ее второй уровень, накопительный уровень, когда мы сможем, сами себе зарабатывая, сами откладывать себе на пенсию, не на каких-то посторонних людей, персонально на себя. То бишь, сколько ты заработал, столько и отложил. Это лично твое желание, и я думаю, что мы будем проживать свою старость очень достойно. Пенсійній реформі лише рік, і, звичайно, у її впровадженні є свої плюси та мінуси. Але в тому, що зміни необхідні, українці переконуються вже сьогодні.